Щойно, як ви знаєте, було прийнято рішення проведення надзвичайного стану на всій території нашої країни, окрім Донецької, Луганської області, тому що там на сьогоднішній день абсолютно інший правовий режим надзвичайного стану, він не потрібен. Там продовжується операція об'єднаних сил, ну і це регулюється абсолютно іншими правовими інструментами. Хотілося б в першу чергу, аби наша сьогоднішня прес-конференція роз'яснила громадянам Черкаської області, що таке надзвичайний стан і значну відмінність надзвичайного стану від військового стану. Тобто введення сьогодні надзвичайного стану – це попередження, скажімо так, це крок для того, аби посилити заходи безпеки, для того, аби сьогодні поліція перейшла на посилену діяльність і взяла під охорону більш таку посилені об'єкти критичної інфраструктури. Це означає, що можуть бути обмеження або огляд автомобілів, які в'їжджають або виїжджають з території міст або області. Це дозволяє проводити певне обстеження підозрілих автомобілів і так далі є. Але, якщо ви почитаєте закон, я думаю, що вже всі, в принципі, ознайомилися, зараз дуже багато інформації в ЗМІ, і там є декілька таких фактів, які зараз будуть активно розповсюджуватися, але для того, щоб ми не сіяли паніку і людям могли роз'яснити, то я думаю, буде правильно відразу пояснити, які з цих пунктів будуть використовуватися, а які не будуть використовуватися станом на сьогодні. Все буде залежати, знову ж таки, від розвитку ситуації, як вона буде складатися. Зокрема, там є такі пункти про комендантську годину. На сьогоднішній день це питання не стоїть, запровадження комендантської години в нас на Черкащині. Там є пункти про вилучення майна фізичних і юридичних осіб. Також на сьогоднішній день це питання не обговорюється, тому що немає такої необхідності, і ще раз. На території областей починають діяти оперативні штаби під головуванням голів ОДА. Наш оперативний штаб засідання сьогодні відбудеться в 6 годині вечора. Встановлюється заборона проведення масових заходів. Це, я думаю, важливо про це говорити. Заборона проведення мітингів і страйків. В нас щойно була селекторна нарада з Офісом Президента, з керівниками правоохоронних органів, Збройними силами. Ситуація на сьогоднішній день стабільна, контрольована. Зрозуміло, що ми маємо сьогодні загострення на сході нашої країни. Ми маємо його вже 8 років, але сьогодні воно переходить в таку особливу фазу. Ми бачимо, що там відбувається кожного дня. Також окремо хочеться сказати про нашу територіальну оборону. Зараз оголошений призов резервістів. Хотілося б також прояснити, це не мобілізація. Це не мобілізація загального населення. Це призов тих, хто має вже контракти. Ті, хто мають досвід, ті, хто вже відслужили. Ну, тобто для доукомплектування наших Збройних сил. 36 тисяч до Збройних сил України, 5 тисяч до Національної гвардії і 5 тисяч до Державної прикордонної служби. Окремо хочу, користуючись нагодою, звернутися до засобів масової інформації. Ми будемо вас інформувати щодо діяльності штабу кожного дня. Ви будете отримувати інформацію про те, що відбувається і які кроки наші подальші. Прошу все ж таки довіряти перевіреним джерелам інформації. Завдання номер один – це дестабілізація всередині нашої країни. І відповідно ми маємо бути сильні і єдині, відкласти в сторону всі політичні розбіжності. Як ви бачите, Верховна Рада з учорашнього дня працює злагоджено. На сьогоднішній день всі законопроекти, які приймаються, вони приймаються фактично конституційною більшістю, а то і в цілому монолітно. Це є приємно, адже тільки у випадку, якщо ми будемо єдині, ми зможемо досягти результату. Зберігаємо спокій, не панікуємо. Користуючись нагодою, хочу також представити, я вже писав в Фейсбуці, але так як сьогодні тут у нас присутні всі засоби масової інформації,
Хотів би представити свого радника по напрямку якраз таки військових питань, сил територіальної оборони і взагалі дій в разі надзвичайних ситуацій. Це Ігор Іванович Таборець. Це дійсно людина з досвідом, генерал-майор, який буде, скажімо так, також займатися напрямком територіальної оборони, підготовки для того, щоб ми діяли злагоджено, зрозуміло і впевнено, не панікуючи і не піддаваючись на жодні провокації. В основному хочеться підкреслити те, що надзвичайний стан в наших головах він існує дійсно з 2014 року, і на сьогодні прийнято рішення керівництва нашої держави виключно для того, щоб ми чергове подивилися один на одного, подивилися на себе, чи готові ми до більш якихось серйозних подій. В тому числі показати ворогу, що ми єдині і ми готові до розвитку подій, як би це не називати своїми речами, да, ці всі процеси. Але не виключаємо, що десь загострення може відбуватися. Хотів би запевнити всіх наших мешканців і підтвердити слова голови обласної державної адміністрації для того, що взагалі в цілому і Збройні сили, і силові структури наші абсолютно в повному обсязі готові до будь-яких провокацій, будь-яких дій. Ви знаєте, самі більші сьогодні дії відбуваються в інформаційному просторі. Тому те, що ми сьогодні читаємо, брати за чисту монету, і це перша, можна сказати, поразка наша перед ворогом. Тому прохання дійсно при можливості підтверджувати реальні речі професійно і не вестися на ці провокації, тому що чим більше до нас буде прилітати, які вертольоти літають навколо України, тим більше посередні люди будуть хвилюватися і панікувати, а це неприпустимо. Ще раз хотів би підтвердити, що дійсно ніяких обмежень для мирного населення категоричних не буде, за виключенням посилення діяльності правоохоронних органів у кожному випадку окремо. Хотів би також звернутися до населення, в першу чергу через засоби масової інформації, звернувши увагу на те, що надзвичайний стан – це не введення воєнного стану. І обмеження, які будуть встановлені, це лише для забезпечення безпеки. Я прохав би також, що враховуючи те, що ми збільшуємо кількість патрулів, які знаходяться на вулицях, ми в першу чергу забезпечимо охорону об'єктів критичної інфраструктури, до яких можуть здійснюватися в'їзд, виїзд транспортних засобів. Ну, і враховуючи те, що з метою забезпечення безпеки населення ми звертаємо увагу на інших підозрілих осіб, прохав би, щоб на період встановлення надзвичайного стану мешканці мали при собі документи, які посвідчують особу. Да, ми будемо звертатися, будемо перевіряти, але ми не будемо обмежувати прав, якщо це мирне населення, немає ніяких підстав, ми перевірили, звернули увагу і відпустили. Також ми ніяких заборон щодо в'їзду, виїзду на територію області, також на введення надзвичайного стану не встановлено. Да, на блокпостах, які можуть бути за рішенням оперативного штабу встановлені, ми будемо перевіряти і оглядати транспортні засоби. Але в подальшому, якщо також немає підстав, немає ніяких заборонених засобів, ми також після огляду будемо відпускати, і ніхто там безпідставно вилучати нічого не буде. Громадяни, які мають зброю і будуть переміщати її або під час перенесення зброї, я прошу мати дозвільні відповідні документи обов'язково з метою того, щоб після проведення перевірки не було ніяких порушень і безпідставне вилучення відбуватися не буде. Ніяких обмежень щодо продажу зброї. Зараз, коли я їхав на нараду, там зверталися, будуть встановлені обмеження. Там. Ніяких обмежень щодо продажу зброї, продажу набоїв не встановлюються. Всі власники зброї, якщо бажають там придбати, там отримати або поповнювати свій арсенал, вони мають можливість це здійснювати